Після довгих гастролей понад 20 містами України таки вдома. Гурт «Один в каної» завершив великий тур презентації першого альбому. Вони виїхали ще в січні. Спершу була столиця. І вже там пройшли випробування, адже 6 років свого існування самотужки вирішують всі організаційні питання. І навіть за кермо поміж концертами в різних містах сідають самі. Коли ми забрали диски з заводу і футболки з фабрики, і це все намагались впхнути в машину, а в нас там вже і так було все забито інструментами, і там такий тетріс. Але по ходу ми так навчились собі це гарно складати, половину речей відправили до Львова поштою. Ой, як мало днів, як же мало днів, я тебе на чверть, ти мене напів, тільки не дивись, як я буду йти, сам від того йдеш в руки, гірко ти. У їхній скарбничці 30 пісень. Слова на них пише вокалістка Ірина Швайдак. З ними й об'їздили всі обласні центри, крім окупованих. Найбільше, напевно, зі всіх концертів ми переживаємо і хвилюємося перед львівським концертом. Тому що для нас найбільш хвилююче і загадково, як будуть вдома сприймати, а не в інших містах. Я не знаю, з чим то пов'язано, може якісь психологи можуть сказати, чому так. Бо нібито вдома мало би бути найбільш спокійно, та? Але це хвилювання, воно присутнє. Деякі твори таки не виконували в час гастролей. Дощі, наприклад, зимою не дуже. Ми не грали в жодному місті пісні «Дощі». А ще? Є в нас пісня на слова Богдана Лепкого «Чуєш, брате мій». Ми її теж не грали, може зіграємо. Допоки мандрували, змінився і звичний склад гурту. З тріо випала перкусіоністка Олена Давиденко. Її замінив Ігор Дзіковський. Та каноє і далі плавно пливе по життю. Недаремно ж Ірина колись так назвала гурт, обравши з-поміж індіанських імен «Крик сови», «Самотнє око» чи «Один в каноє». Власне, останнє. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.